приймаються і проходить через штуку за лабораторію. Тобто вона дуже закрита до це все буде лабораторія. Дуже багато сучасних вимог ставилося по його будівництві. Так, наприклад, ці шахи, ви бачите, в кожній шахі проведені комунікації. Тобто до них має доступ, щоб відкривати і обробляти, ну, на випадок потрапляння якихось мікроорганізмів. Це була окрема вимога для цього будівництва. Ну і так само стеля, ви можете бачити, все має мати доступ для дезінфекції. І тому виконувалися в такому вигляді. Ну, це було достатньо важке. Ну, єдиних нормативів в країні виявилось немає. Для протитуберкульозного дуже давно не будувалося. І ми в співпраці з Мінрегіоном будемо, в співпраці з Селздравом, в співпраці там, з паном Печерицею, їздили в Київ, намагалися прокладнути якісь норми, хоч якось ну, завершити будівництво, тому що ми на якомусь певному етапі зупинялися. Так? Тому що, наприклад, як був у нас там один інцидент, ну, один міліметр там, малюнку на керамічній плитці, так? І це виявилось заборонено, хоча досить нелогічно. Ну, вирішили це. Так, давайте покажу другий поверх, це буде у нас...